Тролейбуси відігнали в депо, водіям скоротили виплати за простій, а пасажирам довелось пересісти на маршрутки. В таких транспортних реаліях нині живе Кропивницький. Уже тиждень, як у місті, не курсує електротранспорт. Тролейбуси не випускають на маршрути зумисно, щоб не спричинити аварійних відключень світла. Адже після нещодавної масованої ракетної атаки росіян досі існують перебої в роботі енергосистеми. Як обходяться без тролейбусів жителі міста? І коли електротранспорт обіцяють знову повернути на лінії, з'ясовував Володимир Іванченко. Надвечір на зупинці в центрі Кропивницького людно. Містяни вистоюють чергу на громадський транспорт. Намагаємося доїхати додому. До блекауту пані Оксана зазвичай поверталася з роботи тролейбусом. Втім, через проблеми з електрикою наразі він не курсує. Тому жінці довелося пересісти на маршрутку. Ми, люди, ми не до такого звикали. Головне, щоб нашим хлопцям там добре було. А то все єрунда. Переживемо. Головне, щоб перемога швидше була. Нині пасажирів у місті обслуговують 27 комунальних автобусів. Також на лініях працюють близько 170 маршруток. Принаймні, так стверджують приватні перевізники. Насправді ж, увесь транспорт з автопарку на рейси випускають рідко, досить витратно. Деякі машини на ремонті, та й ті водії, що на зміні, не завжди дотримуються графіків руху. Особливо у вечірні години бідкаються пасажири. Нещодавно 2 години простояла на зупинці, щоб поїхати додому, бо одна маршрутка зламалася. Не дуже добре. Часто, так і не дочекавшись громадського транспорту, люди змушені пересуватися містом пішки. Ще одна альтернатива – таксі. Залежно від відстані, проїзд коштує від 60 до 150 гривень. Однак не всім ця сума по кишені. Вибачте, дуже дорого продукти зараз коштують, і таксі – це занадто. Тоді вже краще пішки. У міському управлінні транспорту визнають, для забезпечення стабільних пасажироперевезень тролейбусів критично не вистачає. До блекауту на лініях їх курсувало 32 одиниці. Зараз жодного. Зняли тролейбуси з маршрутів вимушено, бо в енергосистемі виник дефіцит. 3 тролейбусні маршрути спромоглися заповнити десятком автобусів. Інші 5 маршрутів тимчасово не експлуатують, бо обмаль комунального транспорту. Замінили на 274 маршруті. Тролейбуси на автобуси, на 7-му маршруті поставили 3 автобуси і на 10-му теж 3. Але ми розуміємо, що цього замало. Між тим, незручності відчули не лише пасажири, а й співробітники комунального підприємства-перевізника. Оскільки тролейбуси в простої, шоферам і кондукторам урізали зарплатню. 32 тролейбуси обслуговуєш в 2 зміни, 64 водія. 64 кондуктора. Є у нас ще ремонтні працівники, і це досить серйозний контингент, які змушені були піти на 2/3 від мінімальної заробітної плати. Кропивничани хоч і не задоволені відсутністю достатньої кількості транспорту, але нарікають стримано. Готові потерпіти, бо винні не перевізники, а окупанти, які своїми ракетними обстрілами спричинили енергетичний колапс. Ой, тяжко, тяжко. Чому? А тому що людей багато. Я не люблю маршрутки, чесно. У них тісно. В автобусі трохи більше, але мушу їхати. Зараз буду дивитися, чимось буду їхати. Водночас міська влада пасажирів заспокоює. Енергетичну ситуацію в Кропивницькому після блекауту вдалося стабілізувати. Вже провели перемовини з обленерго. Поновити тролейбусний рух у місті мають найближчими днями. З дозволу енергетиків. Володимир Іванченко, Олексій Овсяніков. Новини «Правда тут».